Привіт, я Адріан. І завтрашнього дня я почну шлях до самовдосконалення. Це подорож, яка починається з першого кроку всередини себе. Це процес пізнання своїх сильних сторін, прийняття слабкостей і безперервної роботи над собою. Щодня ми зустрічаємо виклики, які дають нам можливість стати кращою версією себе. Розвиваючи свої навички, змінюючи спосіб мислення та працюючи над емоційною стійкістю, ми наближаємося до гармонії з самим собою та світом навколо. Самовдосконалення – це не мета, а безперервний процес, який відкриває перед нами нові горизонти можливостей. Також ви можете дізнатися в моєму телеграмі за всіма інформаціями, які розкладом мого дня, там я більше читаю, більше роблю відео. Все ви можете дізнатися на ютубі і в телеграмі. На телеграм. Нікнейм в телеграмі ви бачите тут.